Нещодавно фахівці Білгород-Дністровського міськрайонного відділу лабораторних досліджень відбирали проби питної води, яка подається з крану у таборах з денним перебуванням на базі учбових закладів міста та району. Перевіряли на санітарно-хімічні показники, паразитологічні та бактеріологічні. 31 числа було відобрано із 10 заявлених пришкольних площадок на базі Білгород-Дністровських школ 7 площадок. Із них 2 площадки вода відповідає качествам. Це 6-я школа і НВК 21-й школа-сад. Там подають дітям воду гарантованого качества. Остальная вода – це 3-я школа, це 11-я школа, 2-я гімназія, 4-я школа. Количество группы кишечных палочек превышает более 100 микробных клеток на 100 мл исследуемой среды. Як зазначила Тетяна Волкожа, згідно з санітарним вимогам це неприпустимо, адже в якісній воді мікроорганізмів групи кишкової палички не повинно бути взагалі. Якщо вживати цю рідину, можна потрапити на лікарняне ліжко в інфекційне відділення. Хочу напомнить всем жителям города о том, что ситуация по инфекционной заболеваемости у нас нестабильная, высокая на сегодняшний день, что на сегодняшний день мы регистрируем случаи вирусного гепатита как в городе и в районе. Поэтому здоровье ваших детей зависит сегодня только от вас, поэтому будьте бдительны, проведите с детьми беседу о том, что воду питьевую из-под крана пить сегодня запрещено вообще, что воду нужно детям давать либо кипяченую, либо бутилированную, либо другие напитки для того, чтобы дети могли пить это в школе. Зазначимо, що 31 травня в школах номер 1 та 5 воду не відбирали, адже через аварію на РЕМі її не було. Але це вдалося зробити 1 червня. В цей день обстежили учбові заклади Сергіївки та Затоки. У Сергіївці питна рідина не відповідає вимогам, а щодо інших закладів результатів поки що нема. Аналізи знаходяться в роботі. По району мы закончили лабораторные исследования еще на прошлой неделе. Согласно дислокации района было заявлено 30 пришкольных площадок. Из этих 30 пришкольных площадок были отобраны вода, смывы, продукты, мы уже это называли. Все смывы и все продукты сегодня соответствуют требованиям. Они абсолютно по микробиологическим, санитарно-химическим показателям безопасны для детей. Що стосується води в школах району, згідно моніторингового плану з 10 обраних проб, половина не відповідає вимогам діючих норм. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.